друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що через біду курсантів на одному із заводів під Москвою спалахнула пожежа на заводі 8 вересня. Вечір перестає бути сумним. Попередньо спалахнув завод імені Охтомського в підмосковних Любарцях. Вогонь охопив 13,5 квадратних метрів. Пожежа ще не локалізована. До гасіння залучено 10 гелікоптерів К-32 та Мі-26, повідомили в МНС РФ. Сотні загиблих, втрати яких замовчують окупанти, пише телеграм-канал «Топор помсти». Любарський завод імені Ухтомського було засновано у 1902 році. Там вироблялася сільськогоспродукція та військова техніка. Зокрема, буки, панцирі та С-300 – це другий завод, який винесли ЗСУ. З таким темпом Росія залишиться без ракет до систем ППО. Наразі офіційно стверджується, що завод нібито збанкрутував і нічого не виробляє, втім рідні вже оточили територію заводу. На ньому працювало 1500 осіб, пишуть про 368 загиблих, що з ними досі невідомо. Російська влада мовчить. Українці за цей місяць вторгнення до Курської області завоювали більше території у Росії, ніж РФ завоювала в Україні за останній рік. Збройні сили України можуть значно збільшити контрольовану територію Курської області, зокрема за рахунок Галушківського району. Про це заявив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний опір» Олександр Коваленко. Мені бачиться, по-перше, що зону контролю буде збільшено, оскільки Галушківський район, він буквально напрошується на те, щоб стати частиною цієї зони контролю. Тобто загальна площа може бути збільшення до 2000 кілометрів квадратних, сказав він. Як він зазначив, на сьогоднішній день командування російських окупаційних військ не у змозі стабілізувати лінію бойових зіткнень в регіоні. Вона не стабілізована, їм для цього потрібно більше ресурсу, ніж той, який зараз сконцентрований в Курській області. А отже, вони продовжуватимуть передислоковувати підрозділи із зони бойових дій в Україні саме до Курської області, наголосив Коваленко. За його оцінкою, найближчим часом Лужківський район поступово переходитиме під контроль сил оборони України. Очікується також часткове розширення українських позицій на північ та схід, що охоплює Суджинський та Куранівський райони. На північ і схід розширення буде сповільнене порівняно з тим, що може ситатися у Лужківському районі. Це зумовлено тим, що основна частина сил і засобів російських окупаційних військ Курського групування зосереджена саме у цьому регіоні, а на південь від річки Сейм у них край обмежені можливості щодо здійснення матеріально-технічного забезпечення підрозділів, а також посилення їх підрозділів за рахунок передислокації з інших напрямків та плацдармів, підсумував Олександр Коваленко. Україна досягла оперативного прориву в Курській області, створивши санітарну зону, що допомогло зменшити загрозу обстрілу мирного населення з боку російських військ. Крім того, вже створено передумови для подальшого розширення українських позицій, додав військово-політичний аналітик Дмитро Снігірьов. Збройні сили України досягли оперативного прориву. Чому саме оперативного? Зона контролю до 30 кілометрів вважається тактичним успіхом, понад 30 кілометрів оперативним. На цей час просування вглиб російської території складає близько 40-45 кілометрів, сказав він. Військовий аналітик пояснив, що такий характер просувань свідчить, що Україна створила так звану санітарну зону. Зона безпеки, яка не дозволяє російським регулярним військам з території Росії обстрілювати Сумську область з використанням мінометів, ствольної артилерії та систем реактивного залпового вогню. Це зводить до мінімуму можливість терору проти мирного населення. А постійні обстріли Сумської області відбуваються лише із застосуванням авіаційних бомб, ВКС Російської Федерації, наголосив Снігірьов. Проте, як він зазначив, навіть у поточних умовах спостерігається зниження активності ВКС РФ. Далі, що нам дає оперативний прорив? Можливість показати Росії подальші дії української сторони щодо розширення зони присутності, тобто не у глибину, а у ширину. Хотів би відзначити, що поступ не сповільнився, а за повідомленнями джерел, наближених до гор, на цю мить просувань відбувається в районі Малої Лукні, Оглівки та Шептухівки. Забігати вперед не будемо, але на цей час створено передумови для оперативного оточення російського групування, яке налічує за різними оцінками від 2 до 3 тисяч особового складу. Це відповідно розв'язання питання поповнення обмінного фонду критично необхідно Україні, щоб розблокувати питання повернення українських захисників, підсумував Дмитро Снігірьов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!